Доброго дня, шановне панство, ми з України. 26 вересня, мабуть, соя. Уже пізно вечір сідаю, місяць. Машина ще приїжджає. Коротше так, 35 кілограм на гектар. Що ми маємо з цієї сої? Не було раніше можливості зняти. Скажімо так, ну, є коефіцієнт гілкування, але він невеликий. Тобто, ну, можливо, сорт неправильно підібраний. І, ну, всі ось бачать, це вже все. Ось бобики вже розлучені. Тобто відсотків 30-40 зерна вже висипалось. Тобто перестояло дуже багато ось білого. Є бур'яни, неякісний обробіток. Так, зараз продовжимо, наверное, з комбайна. Він вже такий в пилюці комбайн. Так, сідаємо в комбайн, включаємо світло, наскільки це буде видно. І погнали, машини спішать, торопляться, всім кудись щось треба. Ну, дуже багато полученої білої сої. Я думаю, що навіть і камера це все діло передасть. Бур'яни. Оце отакий стан. Значить, власник вніс двічі гліфосат по в нормі 1 літр на гектар, навіть. Ну, так було сказано. Ну, дуже білого глущено. І це білі бобики, це сьогоднішні. Бо вчорашні, позавчорашні вони скрутилися в такий пропілер собі, і їх не, ну, взагалі не видно, що воно, що наче він розкритий. А якщо підійти ближче, бобик розкритий повністю. Просто земля всипана соєю. І тось... От так тось іде. Ну, соя, в принципі, 35 кілограм на гектар. Якби вчасно її убрати, то, я гадаю, то урожай би був колосальний. Так, ну, сипе вона в межах там 25-26, там койколи там 35-38 піднімається, ну дуже рідко, ну 32, ну а в середньому 25-28 центнер. Ну, тобто, і це треба враховувати те, що відсотків 30 її вже лежить на землі, до жатки. Тобто, якщо там якась зернинка не випала з бобика, то при контакті з жаткою вона відпадає. Та, ну видно, ось на жатці просто сипеться зерно. Ой, так, братська могила, чи як їх називають, курган якийсь, ну і є такі, є участки, ну немає бур'яну, там далі трошки взагалі, є отам он такі більше бур'яну, ну 35 кілограм на гектар, ребятки. Так що, ну, тобто, якщо правильно підібрати сорт, в якого присутній ефект, ну, коефіцієнт гілкування задовільний, тобто навіть по нулю оце все можливо зробити. Отут зараз бур'янці закінчились, трошечки і урожай ось пішов кращий. Великої проблеми це вже власник вже годів 4-5 сіє по нулю тут, по нутілу ми йому сіємо сівалкою, він тільки гербіциди вносить, ми йому косимо, сіємо. Там ззаді взагалі атомна війна робиться, пилюка така, що... ага, проблема, отут і отам далі луки, очерета, річка якась там, не пам'ятаю назву, вона така з калюжами пересихаючи частково, дуже багато дикого звіра. І оце проблема отут в тому, що по нулю і просто тільки що ось кінчили один кусок, переїхали на другий, і тут просто нарито, тут свині понаривали, миші кубла собі оцю сою обточили, носять. Не встигаєш на це все діло реагувати, і оця вся земля йде в жатку. Тобто висипаєш в комбокамаза, як грузиш машину, просто пилюка, не видно нічого. То дивишся тільки на реакцію водія, що вперед чи назад, чи достатньо. Ой, ото такі діла. 26 сьогодні число, не пам'ятаю, казав чи ні. Без 10:07. Ну вже майже потемніло. До речі, сьогодні будемо, дуже погане світло стало в комбайні. Будемо ставити ледовські лампочки, але про це трошки пізніше, іншим відео. А так ось, ну сої багато, дуже багато посипаної, білої, я, ну, знімали, що видно було, що покручені бобики, тобто
проблеми. Є проблеми вчасно. Якщо сіяти сою, розраховувати треба на вчасне збирання. При запізненні однозначно оця проблема. Всім добра!